Тож, як ми знаємо, зараз час соціальних мереж, інтернету. І сьогодні в нашій студії Віаліна Кот, яка знає все про інтернет і соціальні мережі. Це є відеограф і SMM-менеджер. І блогерка, обов'язково. І блогерка. Саме тому ми також з гаджетами в руках, тому що і ви звикли до того, що ми вічно з гаджетами в руках. І будемо сьогодні вчитися використовувати ось ці гаджети в таких хороших цілях. Але спершу розкажи, ось зараз соціальні мережі, так, вони справді популярні. Ось в чому їх плюс, в чому їх привілегії зараз? Ну, давайте саме про Інстаграм поговоримо. Інстаграм – це та платформа, яка дуже стрімко розвивається. В Інстаграмі ви можете купити, придбати і продати все. Ви можете найняти няню для своєї дитини. Це саме через Інстаграм можна знайти. Ви можете продати свої послуги, наприклад, якщо ви майстер манікюру, просто створюєте сторінку, публікуєте там свої роботи, і на вас вже підписуються, і ви вже на слуху, на віду, можна так сказати, і це дуже круто. А до речі, а скажи, ось насправді, якщо ось гортати стрічку в Інстаграмі, там є усе. І іноді ми думаємо, як таке можна виставляти. Так, що ж варто публікувати, а що ні. Так. Так, дивіться, що варто публікувати, а що ні, ми говоримо саме про основну стрічку. В основну стрічку краще публікувати себе, тому що це ваша персональна сторінка, ви персональний бренд, кожен з нас це персональний бренд і на нас підписується, тому що цікаве саме наше життя. Якщо ми публікуємо, наприклад, фото архітектури, так воно набере, наприклад, 200 лайків, якщо ми публікуємо себе, воно може набрати 1000 лайків. Ми цікаві людям. Mm-hmm. Потрібно показувати себе з друзями, себе в роботі, себе на прогулянці, тобто більше себе, і писати про себе. Пишіть про себе, наприклад, що ви полюбляєте, факти про себе, що ви не полюбляєте, як ви провели сьогодні свій день. А є такі, така аудиторія, яка нічого не пише, просто ставе смайлик і все. Ну, вам це цікаво? Ну, я не думаю, що вам це буде цікаво. Але я так уявляю, от, припустимо, ні архітектури, нічого. Лише фото мене. Хтось заходить, думає, оце самозакохана. Лише свої фото і лише про себе. Якщо всі фото у нас – це селфі, губки качечкою, і ми пишемо, я сьогодні така красива. Ні, це табу. Це не потрібно робити. Так, тож як урізноманітнити це? Дивіться, є такі інстаграмні місця. Це може бути якась гарна кав'ярня з гарною локацією. Це може бути на фоні гарної архітектури, наприклад, наш ЧНУ. Угу. Це найкраща локація в нашому місті. У вас є фото з ЧНУ? Звісно. Бачите. Ні, немає? У мене немає. Це потрібно вичавити. Хоча я там вже провчилася, майже, це вже четвертий курс, у мене немає фотографій. Ми можемо це влаштувати фотосесію. Так ось. Гарна локація, ви з друзями, з вашого дня народження. Будьте щирими, головне. Будьте самі собою. Тому що є деякі дівчата, які орендують дорогі букети, щоб зробити до речі, з ними я хотіла фото. Запитати, таке буває, тому що я про таке читала, що є доставка, і навіть вчора щось це мені подарував хлопець. Я ой, а хто це мені подарував цей букет? Навіть продаються на деяких сайтах гарні пакетики брендованих речей, щоб поставити і зробити фото. Мені подарував це коханий. Не потрібно так робити. Ми беремо і обманюємо свою аудиторію. Це не потрібно робити. Будьте щирими. Якщо вам подарили одну гвоздіку, сфоткайтесь цією гвоздікою. Скажіть, ну і теж головне, добре. Щоб не да. Головне увага. А до речі, ти ось казала про ці тексти, що цікаво читати людині. Ось мені, приміром, не завжди, особливо коли я бачу тону тексту, і ще пишуть продовження в коментарях. І ти сидиш і думаєш, читати це чи не читати. Ось яким це має бути текст, щоб ось захопити, і щоб його хотілося читати, а не просто ось так пролистати. Головна порада, яку я даю своїм знайомим, друзям чи клієнтам, розбавляйте текст слова емоджі, смайлами. Якщо ви пишете про кохання, ну поставте це сердечко, це вже буде цікаво. Структуруйте його пунктами, а пункти розбавляйте просто якимось смайликом, крапочкою червоною, наприклад, чи ще якимось емоджі, який відповідає змісту цього речення, що ви пишете. І це вже вам цікавіше, тому що ми, люди, ми сприймаємо все візуально. Ми любимо гарну картинку. Якщо ви листаєте, бачите, ой, там все таке яскраве, ви зайдете, ви це прочитаєте. Боже. Так, якщо це буде просто сухий текст, навіть якщо він буде цікаво наповнений,
вам це буде нецікаво дивитися. І це справді так. Ми візуалізатори, тому що ми любимо поглядати на гарні речі і яскраві речі. Ці емоджі нам допомагають. Ось, як ми сказали на початку, що ти блогерка, і я за тобою давно... Я за тобою слідкую. Ну, це так, як є, ось так називають людей, які любять показувати своє життя. Поправлю корону, я за тобою слідкую. І ось, що я хотіла запитати. Ось, приміром, ось такі люди, вони показують усе своє життя. Примір, там, з ранку до вечора. Ось, ти як, ну, люди, які відкриті, ось їм не важко ходити вулицею ось так і знімати сторіс. Чи все ж таки важко? Ось як перебороти, можливо, себе тим, хто ось хоче показувати, але соромиться ось говорити на камеру? Я розумію, про що ти говориш. Просто розкажу історію, як я знімала перше своє розмовне сторіс. Це було 15 дублів. 15 дублів, я беру телефон і «Доброго ранку, сьогодні я роблю це». Збила, запнувся язик, я собі там не подобаюсь. В кінці 15-го дубля я просто удалила, поставила телефон збоку, все, я не знімаю розмовні сторіс. Це спочатку так страшно. Потім ви можете бути на концерті, просто йти по вулиці, і вам вже все одно. Вас це як розковує дуже круто. І є такі люди, які йдуть по вулиці і думають, бо що вона говорить своїм телефоном. Так, от вона, вона іде постійно, і ходить ось так. Ну, думайте так, мені все одно. Ви це переборюєте, і потім це починаєте знімати вже вільно. І єдиний мінус цього всього, якщо зустрічаєшся, наприклад, з друзями, хочеш їм щось розказати, боже, в мене сьогодні таке було, вони кажуть, ми бачили. Тому що ти це вже показала в сторіс. І ти думаєш, боже, зі мною вже не цікаво говорити, вже не знаю, що розповісти. Ну, ось це такий маленький мінус. До речі, на сьогоднішній день люди довіряють насправді Інстаграму. Так. Чому так? Інстаграм – це довіра, в першу чергу, тому що ви купуєте не сам продукт, ви купуєте ці послуги, цю довіру. Якщо ви знаєте про людину, що вона сьогодні їла, які фільми вона полюбляє, яку книгу вона останню прочитала, де вона була, що вона робила, ви вже як в її житті, ви знаєте все про неї. Тобто вона вже не може вас обманути, це в нас психологічний такий пункт є. І якщо ви, наприклад, хочете щось придбати, ви підете і придбаєте у тієї людини, яку ви знаєте, яка показує вам своє життя, чим до невідомої людини. Ось в чому великий плюс довіри в Інстаграмі. Будьте щирими і показувати себе. Ось ми якраз говорили про це, то як правильно знімати всі ці сторіси, як правильно показувати своє життя, як не перейти межу? Потрібно не боятися. Знаєте, що я полюбляю говорити там друзям, знайомим, те, що перетворюйте свої мінуси на плюси. Я, безмежно, не пунктуальна людина. Я завжди запізнююсь, всі про це знають, і я думаю, боже, це такий мінус, але приведу його в плюс. І мене мій бос почав знімати, як я запізнююсь на роботи, приходжу запухша з кавою, така, вибач, будь ласка. Всім, наприклад, люди, які, до яких я приходжу на зустріч, вони також знають, що я запізнююсь, достають камеру, о, Віоліна знову запізнилась. І це мінус переводиться в плюс. Так же само можна робити і своїми мінусами. І це все афішувати в сторіс. 15 секунд, і ви вже піднімаєте комусь настрій. Ого, якщо ти сказала мінус, плюс, ось які плюси і мінуси в соціальних мережах? Так, бо ми там, говоримо переважно про якісь переваги Інстаграму, які є недоліки все ж. Недоліки. В мене недоліки те, що я дуже багато часу провожу в телефоні, саме в Інстаграмі. Якщо ви, наприклад, проводите 2 години, я можу проводити там 6-8 годин. Але це професійно, правильно? Це професійно. Знаєте, найкрутіше те, що можна сказати, це робота, я так працюю. Ось мінуси, і мінуси те, що я говорила напередодні, те, що про вас все знають. Ви вже нічого не розповісте, тому що вже це бачили. Плюси в тому, що ті люди, з якими ви не можете знаходитись поруч, ви можете бачити їх. Ви можете бачити, що відбувається у них в житті, що вони сьогодні їли, з ким вони гуляли, де вони подорожують. І ви знаєте, як трішки з ними, і це вже вам приємніше. Ось в чому плюс. Це такий специфічний конект. А ось Інстаграм для бізнесу, оце дієво, от зараз це тренд, тому що якщо навіть переглянути, на кого підписані люди, то зазвичай це друзі і просто якісь сторінки там з одягом, прикрасами, їжею.
так. Я просто іноді буваю шокована, от що просто ось ці всі, там, давайте ви купимо ікру, замовте ікру. Ну, це іноді вже настільки дійшло, що Інстаграм повністю закрив нам усі магазини, що ми можемо сидіти вдома. Так. І нічого не робити. І це економія нашого часу. Інстаграм для бізнесу дуже-дуже дієва штука. Тому що ресторани, кафе, заклади різні, потім магазини одягу, техніки. У них всіх є свої інстаграмні сторінки. У всіх. Тому що реклама на телебаченні – це одна реклама. Але всі більшість часу проводять де? В телефоні, гортаючи стрічку. І є таргетована реклама, яку ти купуєш, і твою продукцію афішують на дуже велику кількість людей. І це вже покращує твої продажі. Гарний контент. Що порадиш глядачу, який тільки починає свій бізнес? Які перші кроки? Перші кроки. В Інстаграмі. Візуально зробіть гарне наповнення своєї сторінки. Чи самі гарно фотографуєте, чи зверніться до контент-менеджера, який гарно зробить розкладку, гарно виставить вашу продукцію, предмет. Тому що ми заходимо на сторінку, і нам перше, що кидається, це візуально гарна картинка. І далі ми вже будемо читати, що це, де це можна придбати, скільки воно коштує. Візуалізація. Найперше, що потрібно, чим потрібно зайнятися. І ось у нас буквально лишилася одна хвилинка, і тепер запитання, яке хвилює всіх. Як підвищити собі активність в соціальних мережах? Тому що постити і розказувати, як все круто, але бачити 10-15 лайків, і пропадає вся мотивація. Будьте щирими, знімайте розмовні сторіс, запитуйте щось у своїх друзів на камеру. О, що ти сьогодні робив? І щоб друзі, ой, не знаю, що. Перетворюю мінуси на плюси. І Інстаграм – це робота. Це потрібно робити систематично. Якщо ви це зробили один раз в тиждень, це не буде дієво для вас. Робіть це кожного дня. Отож, ми тобі дякуємо. Тобі ще сьогодні прийшла до нас, що розклала усю інформацію по поличках. Усі поради ми візьмемо на замітки. Я впевнена, що ви також це запам'ятаєте. І тепер людей, які будуть показувати своє життя, стане більше, які будуть показувати правильно своє життя, так, щоб хотілося це дивитися.